Сьогодні день пам'яті Миколи Федунця. Я пригадую, коли він був у мене на програмі, програма мала назву «Імена». Ну, запам'ятався дуже щирою і небайдужою, доброю людиною. А якщо говорити про ті рядки, от, які мені запали душу, ну, на все життя, це у нього було таке короткий такий віршик. Я зараз вам його прочитаю. «Моя бабуся була маленька. Моя бабуся була привітна. Моя бабуся була як жменька святого світла». Оці слова просто для мене, ну, напевно, та філософія навіть життя цього поета. Мабуть, філософія Миколи Федунця мала неабиякий вплив і на творчість нинішнього лауреата його премії Миколи Клеца, адже вони були друзями. Саме перше в нього доброта, тонка ліричність, вірші в нього прості, але доступні масовому читачеві. Це 10-те видання подільського письменника, автора мініатюрних прозових творів і своєрідної неповторної поезії. За розміром книга зовсім невеличка, але вражає своїм змістом. У добірці авторські спостереження, враження від зустрічей, вправно і гармонійно вплетені поетом у сюжетну канву. Микола Клец, ну, ніби свою душу виклав в поезії. Книга ця здобула цю високу нагороду, і я вважаю, що це справді справедливо, що ця поезія «Між небом і землею» Миколи Клеца, вона варта цього відзначення. А Петро Маліш, голова конкурсного комітету, каже, що є багато поетів та справжніх одиниці. Серед останніх і Микола Клец. Оригінальний, самобутній. З одного боку, можна сказати, що його творчий вжинок не такий великий, але справді він кожен вірш, кожен рядок зболений душею, продуманий і такий, який зачаровує будь-якого читача. Тетяна Ворожцова, Володимир Соприкін для інформаційного випуску.